У містечку Слобожанська на Дніпропетровщині майже вщент згоріло 6 магазинів. Вогонь спалахнув близько 3-ї ночі. Полум'я знищило товари у крамницях, сантехніку і побутові прилади. Згоріли 2 павільйони площею 150 квадратних метрів. За годину рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, ніхто не постраждав. Тепер слідчі з'ясовують причини займання, ну а власники магазинів підраховують збитки.